І от один із його спеціалістів цього центру зараз поруч зі мною. Це Юрій Фломін, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, експерт мозу з неврології та інсультів. Пане Юрію, вітаю, дякую, що завітав. Добрий вечір. Дивіться, за даними офіційної статистики, щорічно в нашій країні інсульт вражає близько 130 тисяч людей. До 40% пацієнтів помирають протягом місяця після встановлення діагнозу. Ну чому в 21-му сторіччі, коли, здавалося, медицина знає про інсульт все і трохи більше, такий високий рівень смертності? Ви знаєте, слід зазначити, що інсульт є насправді дуже частим і дуже руйнівним захворюванням. Це друга причина смерті як у світі, так і в Україні. Як ви правильно зазначили... А в Україні ще перша, здається, по інвалідізації. Так. І якщо перерахувати так, щоб було зрозуміло нашим глядачам, то кожні 4 хвилини в нас трапляється один новий інсульт, кожні 9 хвилин одна людина помирає в Україні внаслідок інсульту. І прогнози невтішні, що це буде зростати. Кожен третій українець, згідно з прогнозами, протягом життя, кожен третій дорослий зараз українець, протягом життя захворіє на інсульт. І це серйозна дуже загроза успішному соціально-економічному розвитку нашої держави і кожному конкретному громадянину, зокрема. І якісна медична допомога може змінити ситуацію, може зменшити шанси померти чи залишитись інвалідом. Але шансів отримати, ймовірність отримати такої допомоги поки в Україні дуже мало. Тому що в нас, на відміну від сусідніх держав, таких як Польща, Чехія, Естонія, не створено спроможної мережі лікарень, де можуть в повному обсязі надавати необхідну допомогу. От тому це в нас на порядку денному, це треба зробити. А чи змінить цю, ну, це вражаюча і жахаюча статистика, яку ви щойно озвучили, і дійсно погано, що мережі таких клінік у нас немає. Чи змінить цю ситуацію ось цей європейський план дій із боротьби з інсультом, до якого Україна днями приєдналася? Ви знаєте, він саме на це і спрямований. Рівно 3 роки тому я був разом з моїм колегою в Європейському парламенті в Брюсселі, де започаткували, офіційно презентували цей план дій. І тоді ми могли тільки мріяти, що таке буде відбуватись в Україні. Зараз це реальність. План дій – це дуже амбітний стратегічний проєкт, і в ньому є усі ланки допомоги мають бути поліпшені, але водночас є 4 головні цілі. Слід зменшити на 10% кількість інсультів. Це зважаючи на те, що згідно з прогнозами до 30-го року їх кількість збільшиться на третину. Тобто нам потрібно зменшити у порівнянні з 2019 роком. Та разом це близько 40-45% зменшити кількості. Треба, щоб понад 90% пацієнтів були госпіталізовані в спеціалізоване інсультне відділення, інсультний блок чи інсультний центр. Необхідно, щоб ми створили національну стратегію, національний план дій, над якою ми зараз, власне, і працюємо, і втілили це разом з іншими державними, недержавними, громадськими, професійними, пацієнтськими організаціями, бо це потребує об'єднання зусиль усіх сторін. Ну, це потребує великих грошей. Чи готова буде нам влада допомагати із фінансуванням таких масштабних і амбітних проєктів? Ви знаєте, якісна допомога, вона насправді дуже економічно вигідна. Бо вона рятує життя, вона зберігає людей від інвалідності. У нас третина пацієнтів, які захворіють на інсульт, вони працездатного віку. Тобто вони практично всі вибувають. Я десь навіть бачив цифри, що до 130 мільярдів гривень на рік втрачає держава саме через інсульт. Згідно з деякими оцінками, до 100 мільярдів гривень загальні економічні втрати від інсульту в Україні. Тобто, в принципі, щороку. Для врятування людей в першу чергу, ці гроші можна знайти. Економічних результатів. Ви в одному з інтерв'ю наголошували на такому факті, що українці, особливо в глибинці, не звертаються дуже часто по лікування. І, на жаль, ця ситуація не тільки з інсультом, бо вони бояться, що вони фінансово не впораються, не витягнуть цю ситуацію. Лікування інсульту зараз покриває НСЗУ. Цих грошей вистачає? От нещодавно підвищили до 94 чи 7 тисяч гривень. Вистачає цих грошей чи ні? Саме так, Олексію. Знаєте, традиційно протягом останніх 10-річ дуже великі платежі були з кишені пацієнта. Дуже багато всього. З минулого року змінилася ситуація. Національна служба здоров'я України контрактує лікарні на цю послугу і компенсує їм вартість цієї послуги. Зараз 3 тарифи запроваджено. 15 тисяч гривень за просто базову допомогу, 50
54 тисячі гривень – це разом з тромболітичною терапією, і 98 тисяч гривень – це з ендоваскулярним лікуванням. Це, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити якісну допомогу, але це стосується тільки тих лікарень, які уклали угоду з НСЗУ. Тут все ж таки, давайте наголосимо, ще раз скажемо українцям, що іти по лікування треба. Це не забирає останні гроші на сьогоднішній день, а от здоров'я та навіть життя може забрати, на жаль. Ну і давайте наприкінці розмови, не зможу не скористатися, лікар переді мною стоїть. Нагадайте вкотре нашим глядачам, тільки дуже коротко прошу, ми перебираємо з вами трохи час, що потрібно робити і чого потрібно не робити, щоб не стати вашим пацієнтом. Ви знаєте, ми дуже добре знаємо, що спричиняє інсульт. І 10 провідних чинників ризику, як ми кажемо, вони обумовлюють 90% всіх інсультів. Тобто і на всі 10 ми можемо успішно впливати. Це чинники ризику, пов'язані з способом життя, нездорове харчування, малорухомий спосіб життя, ожиріння, куріння, зловживання алкоголем. І деякі хвороби – підвищений тиск, підвищений холестерин, цукровий діабет, хвороби серця. Якщо вас хвилює питання, як уникнути інсульту, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря чи до фахівця з судинних захворювань, ми залюбки вам допоможемо уникнути цієї біди. В принципі, профілактика, вона ніколи не заважала жодній ще людині, щоб берегти своє здоров'я від якихось серйозних негараздів та катаклізмів. Дякую вам за цю розмову, за ці пояснення та поради. Експерт мозу з неврології та інсультів, кандидат меднаук, заслужений лікар України Юрій Фломін відповідав на мої питання.